9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на Донбасі. Один військовий поранений. Загалом 9 ворожих атак. Окупанти накривали з мінометів 152-го калібру біля Старогнатівки, а з 82-го в районі Павлополя. Також противник бив із гранатометів різних систем, потужних кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Мар'їнки працювали снайпери. Наші захисники відповідали вогнем. В Україні кілька днів поспіль число нових заражень коронавірусом зменшується. Попередньої доби COVID-19 діагностували у 328 людей. 388 вилікувалися. Загалом від початку епідемії вірус підхопили понад 24 тисячі українців. Із них більше як 10 тисяч уже одужали. Через ускладнення померли 727 інфікованих. Найбільше хворих за добу на Рівненщині, Житомирщині та Львівщині. В нас достатньо чітко прописані критерії і ознаки пом'якшення карантину. Якщо ми кажемо про кількість захворівших, то ці критерії мають назву інцидентність. Тобто ми чітко визначаємо кількість захворівших на COVID-19 за останні 7 діб. Ми не можемо говорити про один день. Одразу два збройні напади сталися напередодні в Одесі. Майже одночасно відбулася стрілянина на товарному ринку та в середмісті. Усі подробиці в матеріалі моїх колег. В 7 кілометрі з пістолетами відходять. Це що, обстріляли машину, він бити. Ось так на одеському ринку 7 кілометр очевидці фільмували розбірки в стилі 90-х. Зранку до місцевого магазину тканин, який належить вихідцям із Сирії, увірвалися з десяток невідомих у масках, ймовірно, з травматичною зброєю. Почали бити працівників і відкрили вогонь. У підсумку двоє чоловіків поранені, їх доправили до лікарні. Нападники втекли двома мікроавтобусами, їх і досі шукає поліція. Є двоє постраждалих. В настоящее время їх состояние нормальне, стабільне. Судя по всьому, этот конфлікт між суб'єктами господарської діяльності. Далі, як пояснюють у поліції, постраждалі збагнули. Це були їхні конкуренти, теж із Сирії, які торгують тут тканинами. Раніше вони мали конфлікт через місця для паркування автомобілів. Тож, оговтавшись, сирійці пішли на помсту. Озброїлись пістолетами для відстрілу гумових куль і бітами та пішли до магазину своїх опонентів. Поліцейські, які прибули на місце події, припинили протиправні дії та доставили до відділення поліції 10 осіб. І майже одночасно із цими подіями у середмісті Одеси на вулиці Рішельєвській стався озброєний напад. Троє невідомих під'їхали до іномарки, яка припаркувалася біля банку. Розбили скло, відібрали сумку в чоловіка із салону і втекли на своєму Ауді. У сумці, ймовірно, були гроші. Місцеві журналісти пишуть про 200 тисяч гривень. Цих зловмисників, як і в першому випадку, теж розшукує поліція. У місті та прилеглих районах оголосили план перехоплення. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. У приватному дитсадку Запоріжжя померла дитина. Батьки переконані, причина в недогляді. Дошкільний заклад працював у звичайній трикімнатній квартирі. Чи були у господарів дозволи і хто відповість за цю трагедію? Сергій Бордюжа, далі. Це останні кадри з маленькою Олесою, які батьки зробили напередодні трагедії. Минулої п'ятниці вони відвели дочку до так званого приватного садочка. Кажуть, знайшли оголошення в інтернеті про послуги няні, почитали відгуки і наважились віддати однорічну Олесю на пробний день. Та вже за годину їм зателефонувала власниця квартири і повідомила, їхня дитина не дихає. Ми зайшли і побачили ребенка. Да. Вона сидить рядом з ним. Ребенок... І запах рвоти. На вопрос. Де скора, вона вже почала при нас дзвонити в скорую. Лікарі швидкої намагалися реанімувати дитину, проте марно. У свідоцтві про смерть вказано, дівчинка захлинулася блювотними масами. Любой человек, вы знаете, утопился. Искусственное дыхание. Перед то, я должна ее была что-то делать. Вот. Хотя первый был вопрос, что они чем-то ее заспокаивали, конфету дали. Я конфеты она вдавила. Это вообще бред. Це реакція мешканців будинку, де сталася трагедія. Сусіди кажуть, про приватний садок на 8-му поверсі знали давно і часто чули за дверима плач дітей. Тому і в день трагедії не звернули на це уваги. Вийшла там жінка з цього ж, з нашого під'їзду. Я говорю, ой, що там ребенок так плаче? Вона говорить, та ужас, говорить, кричить прямо ребенок. Ну, треба було нам щось як-то, може, я не знаю, діяти. Ну, може, і наша вина.
У тому, що сусіди не повинні були мовчки спостерігати за тим, що відбувається в під'їзді, переконані і в міській службі у справах дітей. Зі слів господарки, те, що вона сказала нашим фахівцям, це те, що мені дитину залишили, я була проти, але її залишили. Що це дитячий заклад, вона теж спростувала, сказала, це не дитячий заклад. Чи мають господарі дозвіл на роботу з дітьми, з'ясувати не вдалося. І хоча хтось періодично визирав із вікна, двері тут не відчинили ні нам, ні поліції. Яка, до речі, вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Проводиться перевірка законної діяльності щодо факту взяття громадянкою під нагляд чужої дитини. Фахівці радять батькам одне – бути пильними. І віддаючи дитину у приватний садок, перевіряти всі документи. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Західноукраїнському дитячому центрі, де виходжують дітей з гострими та хронічними хворобами, закінчуються ліки, а медикам не платять зарплату. Ситуація погіршилася після того, як заклад підписав договір із Національною службою здоров'я. Христина Гашенко розбиралася. У паліативному відділенні Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру 4 ліжко-місця. Працює 3 педіатри, 2 медсестри та психолог. На зарплату медперсоналу та ліки цього місяця відділення отримало 4 тисячі гривень. Місяць орієнтовно нам виходить на одного пацієнта близько 400 гривень. Для того, щоб провести всі необхідні маніпуляції з даною дитиною, призначити необхідне лікування, надати повний об'єм цього, що називається паліативна допомога, цих грошей є дуже мало. Нам приблизно потрібно хоча б як мінімум 4-5 тисяч, а то і більше. Зараз у відділенні дітей лікують медпрепаратами, закупленими у попередні місяці. І навіть це неабияк економить гроші Тетяни. Щоб пролікувати її дитину, на місяць сім'ї потрібно майже 30 тисяч. Одна банка спецхарчування, якої вистачає лише на день, коштує 450 гривень. Крім харчування, і ліки потрібні, і памперси. Я ж не працюю. Один чоловік працює, а дитина по догляду за дитиною. Після підписання договорів із Національною службою здоров'я у медцентрі планували підвищити зарплати працівникам і покращити якість лікування дітей. Втім, плани залишилися тільки на папері, бо гроші, які отримали від служби, не вистачає навіть на зарплати медсестрам. Медсестри – це є люди, які безпосередньо займаються дітьми. Їхні зарплати мізерні, вони становлять 3-4-5 тисяч гривень. Навіть якщо звільнити третину персоналу, так, ми не зможемо підняти зарплати цим особам. Від квітня щомісяця медцентру бракує майже половини бюджету. Частину грошей на зарплату медперсоналу цього разу додали обласні депутати. Після 1 квітня нам щомісяця бракує приблизно 3,5 мільйони гривень. Для зарплати, для забезпечення роботи лікарні, для закупівлі медикаментів, для закупівлі витратних матеріалів. У Національній службі здоров'я відповіли, більше грошей не буде, бо суму в договорі розрахували відповідно до кількості виконаних медзакладом робіт. Таким чином, у Львові 3 великі дитячі лікарні надають схожі послуги. Та лікарня, до якої прийде більше пацієнтів, відповідно отримуватиме більше коштів у межах програми медичних гарантій. Щоб вистачило грошей на функціонування всього медзакладу та на обслуговування пацієнтів, треба звільнити половину персоналу, а це 250 людей. Скорочувати штат тут наразі не планують, бо ж лікувати дітей буде нікому. А отже, і центр, який роками був учасником міжнародних дороговартісних програм, може опинитися на межі закриття. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Мільйон доларів за крісло очільника області. У Харкові затримали двох чоловіків, які продавали посаду голови Харківської обладміністрації. І не лише її. За 100 тисяч доларів пропонували ще й портфель керівника обласної податкової. Заарештували торгівців кріслами в одному із ресторанів, де шахраї, кияни не одесит, мали отримати завдаток. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення. Подружжя наркокур'єрів із Рівненщини намагалося завезти в Україну прекурсори на мільйони гривень. Ділків затримали на кордоні. У паливному баку іномарки правоохоронці знайшли понад 170 тисяч пігулок. Як виявилося, пара регулярно переправляла товар з Європи на замовлення місцевого криміналітету. Із наркопрепарату виготовляли метамфетамін. Затриманим оголосили підозру, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Наїли на 800 мільйонів гривень. У засіках Держрезерву перетрубили 2700 вагонів зерна. Так жартома про результати аудиту написав радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол у Фейсбуці. За фактом величезної нестачі зерна правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Це кричущий факт.
адже йдеться про державні запаси, розраховані забезпечити населення хлібом на випадок форс-мажорної ситуації. І цю так звану подушку безпеки 40-мільйонної країни банально розікрали і розпродали за попередні роки. Мовчати про це означає закрити очі і залишити злодіїв без справедливої кари за ці умисні дії. Урожай черешень та персиків в Україні під загрозою. А все через негоду, тож цього року поласувати фруктами буде недешевим задоволенням. Андрій Анастасов продовжить. Біляївський район на Одещині – один з осередків садівництва. Через надзвичайну теплу зиму цьогоріч тут досить рано розсвіли фруктові дерева. Але в розпал весни вдарили морози. Ось такою приміром була черешня наприкінці березня, а ось вона ж на початку квітня, після випробувань низькими температурами. І буквально морози через, кажуть, три дня. Ну, десь порядка 5-6 градусів, утром до 10 навіть доходили морози. Тільки пройшли ці морози, ми одразу прийшли на поле, почали розривати цвітки, вся зависть чорна. У селі Троїцьке весняні холоди знищили врожай персиків, черешень, абрикос, слив та яблук. Місцеві приголомшені, адже для багатьох вирощування фруктів чи не єдине джерело заробітку. Йдеться про фермерські господарства сімейного типу. Це сади площею до 10 гектарів. Тоже, що це? Та воно должно бути тут улеплено, от це черешня должно бути. Потери колосальні. Ну, повністю нет урожаю вообще. Тепер господарі не мають за що обробляти дерева. Під загрозою опинилося саме існування садів. Фермери кажуть, цього несприятливого сезону їх може врятувати лише звільнення від податків. Щоб хоча б на місцевому рівні відмінити на рік хоча б налоги, тому що люди не в стані вже обробляти і оприскування, хімікати, скільки треба купувати, скільки ще труда потрібно вложити для того, щоб хоча б з надіждою на наступний рік, що буде якийсь урожай. До навколишніх сіл з'їжджаються гуртові закупники черешні з усієї України. Оскільки ягода погано вродила, закупівельна ціна втричі вища, ніж зазвичай. За кілограм дають 60 гривень. Уже в Одесі вартість зростає ще удвічі-тричі. Садівники прогнозують, такі ж високі ціни триматимуться впродовж усього сезону. Я думаю, що з пізніми сортами нічого не поміняється. Більше ж не стане. Якщо ціна в даний момент 130 гривень на черешню, я думаю, що не кожен її дозволить собі купити. Експерти доповнюють, на тлі дефіциту місцевих фруктів цю прогалину заповнять імпортною продукцією. Часто на ринках їх так майстерно маскують під вітчизняну марку, що покупці навіть не здогадуються, коли купують турецький чи грецький товар. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер, Одеська область. Коронавірусом у світі за попередню добу заразилися майже 111 тисяч людей. Найбільше нових випадків у Бразилії – понад 27 тисяч. Новий сплеск інфікувань в Італії. Там від учора вірус підхопили майже 200 осіб. А в сусідній Франції перейшли до другого етапу пом'якшення карантину. Запрацювали бари, ресторани та кав'ярні. Відвідувачів обслуговують на відкритих терасах. Послаблюють карантини в Німеччині. Там, окрім закладів харчування, відчинилися фітнес-клуби, кінотеатри для автомобілістів та казино. 133 вакцини проти COVID-19 нині розробляють у світі. Про це повідомили Всесвітній організації охорони здоров'я. З них 10, зокрема сироватки зі США, Великої Британії та Китаю, вже перебувають на стадії клінічних випробувань. Решта на етапі долабораторних досліджень. Раніше у ВОЗ заявляли, що перший ефективний препарат проти коронавірусу з'явиться у 2021 році. В американському штаті Міннесота перевірять роботу поліції за останні 10 років. Про це заявив губернатор Тім Волтс. У такий спосіб хочуть з'ясувати, чи були прояви расової дискримінації. Нагадаю, в Міннеаполісі під час затримання правоохоронцями загинув афроамериканець Джордж Флойд. А це стало причиною масових протестів по всій країні. Через масові заворушення у Нью-Йорку продовжили комендантську годину до кінця тижня. Заборона діє з 8 вечора до 5 ранку. Так хочуть припинити мародерство і вандалізм у місті. Від початку протестів у Нью-Йорку затримано близько 800 учасників, серед них навіть донька мера. Дівчину заарештували на Манхеттені, бо вона відмовилася полишити акцію незгоди. Після судового слухання її звільнили з-під варти. Комендантська година починається о 8:00. Якщо ви не працівник служби, що підтримує життєдіяльність міста, вам слід бути вдома. Адже вулиці патрулюватиме поліція, бо одна річ – мирні протестувальники і зовсім інше – ті, хто чинить мародерство та погроми.
комендантська година – відповідь на їхні дії. В одному зі шпиталів африканської країни Руанди за пацієнтами з COVID-19 доглядають роботи. Вони вимірюють температуру, відстежують загальний стан недужого, а також транслюють настанови лікарів. Механічних помічників країні подарували в рамках програми розвитку ООН. Очікують, що застосування роботів зменшить кількість заражень серед медпрацівників. Ці машини дозволять нам зменшити контакти з хворими, а це знизить ризики зараження серед медперсоналу. Ми випускаємо робота до пацієнта кілька разів на добу, а якщо сумніваємося в отриманих даних, то заходимо і перевіряємо самі. Дуже вдячні ООН за таку допомогу. Взуття більше ніж пів метра завдовжки виготовляє румунський швець із міста Клуж. Це ексклюзивний 75-й європейський розмір, якого не знайдеш у крамницях. На думку майстра, його черевики здатні стримати поширення ковід. Як саме? Дивіться далі. У парках США фарбою окреслюють острівці безпеки, а в Японії за умовне мірило соціальної дистанції – парасолька. Румунський чоботар Григоре Луп пішов ще далі. Створив черевики з довжелезними носаками – 75-го європейського розміру. Це майже стільки ж у перерахунку на сантиметри. За задумом Григоре, якщо дві людини в такому взуті стоятимуть один навпроти одного, між ними якраз буде безпечна відстань – 1,5 метри. Румунський швець працює в індустрії моди вже понад 35 років. Його попередні клієнти – переважно театральні колективи та народні ансамблі. Переорієнтуватися на іншого покупця майстра надихнули затяті порушники соціальних норм. На виготовлення однієї пари в чоботаря йде 2 дні і майже квадратний метр шкіри. Ціна такої дизайнерської пари – приблизно 100 євро. Я бачив людей, які нехтують правилами соціальної безпеки, скупчуються, підходять занадто близько. Я дав собі слово, що зміню це. Звісно, мої черевики трохи дивакуваті, але цілком придатні, щоб носити їх щодня, незалежно від погодних умов. Перші 5 пар нового виду взуття вже знайшли своїх власників. Перед продажем майстер задоволений. Втім, поки що працює лише на замовлення. Та згодом сподівається виробити свою нішу на ринку і почати масове виробництво. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Ракета Falcon 9 повернулася на космодром на мисі Канаверал. Минулої суботи вона успішно вивела на орбіту космічний корабель Ілона Маска з астронавтами на борту. А тоді вже сіла на спеціальну плавучу платформу в Атлантичному океані. Історичний запуск 30 травня став першим стартом за останні 9 років, що відбувся з території США. Уже наступного дня астронавти успішно пристикувалися до Міжнародної космічної станції. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.